Работники горсовета, коммунальных предприятий и различных департаментов снова сели за парты. Госслужащие обратились в департамент образования с просьбой помочь им усовершенствовать уровень владения украинским языком. Желающих оказалось больше, чем планировалось – более 1000 одесситов. В первый класс попали те, кто публично выступает на регулярной основе. Звичайно, у нас немає мети навчити вас державній мові. Ми розуміємо, що ви всі є працівниками, службовцями органів місцевого самоврядування, ви складали відповідні іспити і мовою ви у необхідному обсязі володієте. Тобто мета в нас трошки інша. Ми хочемо, щоб ви володіли нею настільки легко, наскільки нею володіємо ми, наскільки нею володіють наші найкращі вчителі міста Одеси. Для того, чтобы оценить уровень новоизбранных школьников и понять, где нужно расставить акценты, учителя подготовили проверочные тесты. Задания были разные – перевести с русского на украинский, вставить букву или поставить соответствующий знак. Тест проходил анонимно, специально для того, чтобы школьники не боялись сделать ошибку. Но, как и в любом классе, нашлись люди, которые решили не усложнять себе жизнь и найти ответы в интернете. К счастью, все-таки большинство учеников осознают значимость курсов. Я не выучала украинскую мову в школі, тому я очікую підвищення своїх знань, поглиблення своїх знань і тренінгу щодо спілкування українською мовою, бо письмова українська мова ніяких складностей не виникає. Ну, сюди прийшли, бо ну, є така необхідність трошки, трошки грамотніше розмовляти, грамотніше писати, в зв'язку з тим, що необхідно знати українську мову і з тим, що зараз дуже, дуже багато змін в українській мові. Программу для школьников подбирали с учетом особенностей их профессии. Ведь основная миссия – это подготовить чиновников к публичным выступлениям и увеличить их словарный запас. Экстра-класс, чи экстра-гатунок, например, макрокосмос, скажімо, там преміум-бренд, мульти-бренд. Принцип був такий. Нам сказали, що це будуть державні службовці. І ми добирали лексику і випадки, слово вживання, слово форм, які, на нашу думку, можуть знадобитися з державним службовцем. Тому саме уроки і саме весь цей курс утворений саме з такою логікою. В этой школі обходиться без домашнього задання. Преподавателі не хочуть нагружати роботи чи чиновников, которые, по идее, и без того должны всегда быть заняты. Уроки будут проходить дважды в неделю. Замечательный урок, интересное все. Узнали новые новшества в правописании украинской мовы. Вот, интересное было очень. На полное изучение курса выделили приблизительно 10 занятий, по часу каждое. Заговорят ли чиновники на украинском языке после курсов – большой вопрос, ответ на который мы получим по окончанию мини-школы. Кристина Черновалова, Герасим Олесенков, телеканал «Репортер».